Місяць у гіпсі. Так закінчився урок фізкультури для п'ятикласниці з Херсонщини. Дівчина запевняє, що травми зазнала не випадково. Каже, однокласниці перед цим їй погрожували. За словами батьків, постраждалої діти ображали їхню доньку систематично. Ситуацію з'ясовувала Марина Михайловська. Олі 12. Вона старанно вчиться, грає на скрипці та відвідує гурток танців. Наразі ж свої заняття дівчина вимушена призупинити через тріщину у кістці ноги. На уроці фізкультури клас грав у футбол. Оля згадує, на воротах відбила м'яч, але впала та ще й отримала кілька ударів від дівчат із команди суперників. Учителька ж конфлікту не побачила. Спочатку вони мене попереджували, що вони будуть мене бити. А потім вони вже перед вчительницею побили. Директор школи ситуацію прокоментувала інакше. Мовляв, стосунки в учнівському колективі нормальні, а травми під час фізкультури – звичне явище. Про те, що дитина має непорозуміння з однокласниками, почула вперше. Саме той випадок, який стався на уроці фізкультури, це був нещасний випадок. Каже, це діти грали у футбол, і під час гри інша дівчина, яка хотіла м'яч швидше собі забрати, вона потягнула Олю за капюшон, і дівчинка впала. Батьки Олі обурені ще й тим, що жодної медичної допомоги дитині після травми не надали, не викликали карети швидкої. Лише попросили забрати доньку зі школи. Мені позвонили. Я приїхав на велосипед, її посадив на спину, притягнув додому і побіжав шукати гроші для того, щоб відвести дитину в лікарню. Ну, насправді я не хочу там вже навчатися. Боюсь, якщо вже була нога, була рука, що на наступний раз буде голова і що? Батько Олі запевняє, що конфлікти з однокласниками в неї виникали ще з початкової школи. Дівчинку часто били і ображали. Припускає, що усе тому, що їхня багатодітна сім'я живе дуже бідно, іншої школи в селі немає. У відчаї батьки вирішили звернутися на гарячу лінію Херсонського обласного штабу протидії булінгу. Управління освіти буде проводити розслідування щодо цього факту, чи є це булінг. Поліція буде проводити розслідування зі свого боку, чи є це нанесення тяжких тілесних ушкоджень, чи є це нещасний випадок, як кажуть керівники навчального закладу. Якщо факт булінгу доведуть, відповідатимуть директор школи або батьки кривдників. У законі передбачене покарання – від значного штрафу до виправних робіт. А у тяжкі тілесні ушкодження – це вже відповідальність кримінальна. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсонська область.